Усім привіт! З вами Едуард Парнець з прогнозом погоди на четвер. 27 лютого – Кирилів день. Народні синоптики зазначають – хороша погода на Кирила – то до міцних морозів. Слово «міцні» мені подобаються, а морози – не дуже. Але сьогодні ми поки що радіємо сонечку і майже весняній погоді. Отже, у Дніпрі температура повітря коливається від плюс 4 до плюс 12. Ввечері – плюс 10, але від такого тепла прокинеться вітер. Швидкий – до 15 метрів на секунду. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Мешканці інших міст області можуть орієнтуватися на дніпровський прогноз. Суттєвих відмінностей особисто я не побачив. У Марганці та Нікополі вночі синоптики прогнозують плюс 5, вдень – плюс 14. Вітерець і в цих містах жвавий, з поривами до 14 метрів на секунду. Схожа картина у Кривому Розі та Жовтих Водах – плюс 15 вдень, плюс 4 вночі, вітер до 15 метрів на секунду. Кам'янському, Новомосковську та Павлограду нічого оригінального не повідомлю. Плюс 12, плюс 14 вдень, плюс 5 вночі і зухвалий вітер до 15 метрів на секунду. 40 років тому, 27 лютого 1980-го, американська співачка Глорія Гейнор святкувала тріумф. Її пісня «I Will Survive» отримала Греммі як кращий дискозапис року. Потім вона потрапила у топ-500 кращих композицій всіх часів і народів. А скільки кавер-версій вона має – захмарна цифра. Назву пісні можна перекласти як «Я виживу». Натяк зрозуміли? Ну то зустрінемося завтра на 9 каналі. Наш кавовий партнер – мережа ЗС Sky. Для ваших авто – якісне пальне від провідних європейських виробників. А для вас – справжня швейцарська кава Mövenpick. З кожної філіжанки, що ви купуєте в мережі АЗС Sky, 1 гривня спрямовується на допомогу підопічним благодійного фонду Kiddo. Добро робити легко разом зі Sky.